Ще в мене з'явилась ось така галтовочка. І як бачите, там вже лежать брілочки. Зараз вони мають маленькі такі задирки. І я сподіваюся, що воно ще в цій галтовці трішки прибере ось ці кути, бо коли в руку береш, не дуже приємно, що воно має такі гострі кути. А руками їх вишкрябувати – це таке діч, звісно. Плюс я сюди вкинув такі у мене заготівки на пряжки. Я давно колись робив, але вони не прижились, тому що подальше дороблювання такої пряжечки дуже забирає багато часу і тоді воно не рентабельно взагалі. І ще вирішив спробувати ось таку фігню. Надів на проволоку і спробую, щоб воно отак пошліфувало, але я думаю, що це не дуже гарна ідея, бо вони можуть просто отак от склеїтися і не прошліфовуватися. От побачив, як воно буде. Тут досить довгий такий прут. Чи воно розподілить його рівномірно, чи ні. Ну, зараз будемо включати. Всім привіт! Нарешті до мене доїхав підшоломник для ось цього шолому. Тому я вже прикльопую ось ці бочечки і буду зараз пришивати, і ще треба прикліпати ось ці клепки для забральника. Ось ці частинки, щоб після того, як вже заклепаються всі частини металічні, можна буде пришити. У мене залишилося прикліпати останні верхні бочечки, і вони повинні бути меншого розміру, бо інакше забрало не закриється. Я трохи пізніше покажу чому. Я про це вже розказував. А ось, бачите, наскільки різними повинні бути бочечки. Ось довга це більш-менш стандартна, а ось маленька, прийшлося робити маленькою її. Вот. Виявилося дуже зручно мати не прикручені лещата, бо я завжди можу їх притягнути на необхідне місце. Ось, наприклад, як тут, я просто поставив і зараз просто розклепаю цю бочечку. Так, одна є і остання. Так, після розклепування треба ще виправити направлення отвору, в який потім буде заправлена проволока. Бачите, як стоїть неправильно. Можна, звісно, одразу клепати в правильну сторону, але мені простіше все розклепати, а потім вже все поправити. Ось, накинув забральник. З однієї сторони болт, з іншої зараз клепка не розклепана. Забрало піднімається і при опусканні воно починає втикатися в ось ці бочечки. Я намагався цього уникнути ще в процесі створення самого шолому, але все одно щось пішло не так і мені не вистачає тут зазору. Тому от. За рахунок довжини бочки я це все прибрав. Ось зараз там видно, де воно. Ось бачите, цей зазорчик, він виявився менший, ніж мені потрібен. Ну, в принципі, з довжиною бочки я зіграв, тому все ок. А зараз треба, бачите, яка довга клепка? Треба її вкоротити
І тоді можна вже і клепати забральник до шолому. Ну, зараз кишеєм відріжу. Ай! Рівненько. І розклепаємо. Спробуємо це діло відрізати у лещаток. Не зря ж вони стоять. Так, відрізано. Так, ставив сюди шпирачок, у якого ямка теж така конусна. Але тут трохи різні конуси, тому я боюсь, що може мою ладунну клепку покоцати. Далі. Попробую постукати. Подивлюсь, як піде. Але покладу шматок шкіри ось сюди. Отак. Щоб моя клепка упиралася саме в шкіру, а не в края цього мого отвору. Ну так, нормально, не покоцалося, можна доклепувати. Через шкіру норм, якщо що. Брелочечки після галтовки. Так. А ось ще більше брелочки. А ось брелочки вже трішки відполіровані. Тут у мене частково браковані є. Ну це мене попереджали, що мені просто для якихось забавок, ті, що вийшли бракованими, мені теж їх прислали. І ось, бачите, різниця. Ось. Просто ось це після галтовки, а це галтовка плюс ручна поліровка. Поліровка войлоком та пастою Гої. Ну, видно, що воно трошки блистить краще, блищить. Може на руці буде видніше різниця. Да, мабуть, так видніше воно, бачите? Бо коли просто воно сіреньке, воно як пластик, як по мені виглядає. А коли додається блиск, особливо по цим ребрам, ребра гарно підблискують, то прям жир. Тепер їх прям багато. Не знаю, в мене є думка, що можливо їх продавати, а гроші, всі зібрані гроші з продажу таких брелків пускати на волонтерство. Можливо, одразу підв'язати якусь банку якогось волонтера, щоб напряму йому заходило, де і все. Я ще думаю, як це реалізувати, і чи комусь взагалі таке буде треба. Треба продумати, яка ціна повинна бути цих штуковин. Бо вони то з одного боку, що це? Маленька фігня, яка не дуже то комусь можливо і треба. Да? З іншого боку, якщо це просто, по суті, всі гроші будуть уходити на волонтерство, то це якби ще і такий кльовий донат. Була у мене думка, можливо, робити їх по $10, але, для України це, мабуть, багато. Не знаю, напишіть в коментарях, що думаєте, якби оця штука коштувала $10, але усі гроші, прямо от всі йшли одразу волонтерам. Тобто, насправді, я сюди вже там порізка коштує грошей, матеріал коштує грошей, галтовка коштує грошей, шліфовка коштує грошей, відправки коштують грошей. Але, щоб не заморочуватись з питанням, типу, ого-го, ти ще й заробляєш на цьому, щоб такого питання, в принципі, не з'являлося, то от я розглядаю варіант, що просто ось, типу, $10, воно поїхало людині. Це ще не дороблено, не переживайте. Коротше, типу, $10 воно поїхало людині, людина довольна ще й тим, що отримала таку, сувенірну річ, а знаю, що гроші пішли всі на щось корисне. І мені приємно, тому що знаю, що щось я теж корисного перенаправив ресурс для тим, кому це більш потрібно. Коротше, брелочків зараз в мене багато, вони з нержавійки. Ось я зараз сам таскаю подібне, якраз перевірив. Зараз, секундочку, покладу. Так, це один, це другий. Вже скільки там, місяців 3, да? Воно, в принципі, не знаю, не царапається. Ну, бо воно вже поцарапано, в нього структура така трошки поцарапана. Така ось середньовічна.
нормально живе. От. Коли багато ключів, трошки незручно, звичайно. Але воно кльове, прикольне. Ось бачите, це у мене ось отак от воно живе все разом. Так, а ну-ка давайте, реально, напишіть мені, що ви думаєте з приводу саме такої цінової політики і такої схеми реалізації цих брелочків. Я ще оце роздумую про це діло. Почитаю, ще подумаю пару днів і вже щось рішу. Ну і, до речі, попродзвоню знайомих волонтерів, щоб домовитись, може, типу, щоб воно одразу на них йшло. Щоб там був якийсь коментар, що це від мене, наприклад, да? Типу, на брелочок. І вперед, якби можна було б їх розрулювати. Ось такі справи по галтовці та брелкам. Ну, а з приводу самої галтовки, воно прикольне. Воно дозволяє мені трошки обладунки очищати після гартування. Бачите, тут я відібрав спеціально ті, які я ще шліфонув зсередини. Тобто тут було багато окалини від лазерної порізки, але не все збило. Бачите, тут є місця, де не збито. Це я галтував ці штуки години 3. Ось тут не збило, то теж трошки. А ось всі інші, от я відібрав всі інші, вони вже з усіх сторін красиві. Ну, немає там цих задирок взагалі. Просто не вистачає трошечки ось такого блиску. Ну, як по мені, що воно, коли войлоком підполіровано, вони реально красивіші. Дуже кльово, що воно тепер на відчуття, оці всі кути, які були гострі і відчувались такими неприємними, тепер це, ну, вони теж як кути зараз виглядають, але воно реально його підібрало і набагато краще тепер відчувається на руки. Тобто в карман таке вже можна і покласти. О, скільки сокровища. Так, що ось. Як бачите, я вже пришиваю підшоломник. Ось він такий кльовий, гарненький підшоломничок. Де замовляв підшоломник, посилання залишу у описі. Мені дуже сподобалось і бачите, тут багато ручної роботи, тобто зроблено от як на реконструкцію. Кльово. І по розмірах шолому він теж дуже гарно сів. Мені залишається тільки обережненько все сюди пришити. Бочечки я вже прикліпав, бачите, оці маленькі бочки, ці великі всі. Це теж кріплення для забральника. І, до речі, як бачите, ось ці ремінці, вони зараз пришиті до підшоломника саме. Я думаю, що так більш історично, тому що якщо ви звернете увагу і передивитесь більшість бацинетів середньовічних, ви не знайдете клепки для ремінця. Тобто зазвичай в цьому місці видна клепка для оцього підборідного ремінця. Клепка може бути зроблена в потай, але її все одно видно. Тобто, якщо якісна фотографія, такі клепки все одно можна знайти. Так от, більшість бацинетів не мають в цьому місці нічого, що свідчить про те, що як мінімум ремінця цього не клепали до сталевої частини. Це як мінімум, а максимум, можливо, взагалі не було цього підборідного ремінця в бацинетах. Хоча без них реально втратити шолом дуже легко. Його дуже легко стягнути, особливо якщо це якийсь клінч плотний, вже бій, коли вже борються з супротивником, використовуючи боротьбу, скажімо так. І завдяки такому ремінцю його не стягнеш з голови. В сучасних бугуртах без цього ременя взагалі вкрай небезпечно, смертельно небезпечно, тому без нього навіть заборонено в бугурти виходити. От. Тому тут я вирішив пришити просто до підшоломника і воно буде працювати. В бугуртних шоломах цей ремінець клепається до сталі, так воно здається надійніше.
ніж просто пришити. Мабуть, в середньовіччі це було практичніше, тому що ви завжди можете замінити цю шкіру, ви можете там, не знаю, легко відпороти ці ремінці, перешити, не знаю, ще якусь маніпуляцію можливо зробити. Може, це саме цим вони руководствувалися в середньовіччі, але сьогодні інші трошки реалії. Ось заздалегідь просвердлені отвори я такою вощоною товстою ляною ниттю прошиваю. Голка дуже товста, тому не завжди вона гарно проходить, тому використовую пасатіжі. Ось так вона йде. Ось бачите, пройшли пунктиром в одну сторону і тепер пунктиром в іншу. І якраз формуємо таку лінію, непреривчасту лінію нашої нитки. Ось воно пришите. Ось так виглядає. Гарненько сидить на манекені на формі людини. Як треба. Ну що, зараз треба обережненько вдіти сюди бармицю, потім бармицю ще вкоротити під підшоломник, вирівняти і буде те, що треба. Так, це ховаємо всередину. Так, причепили. Це все. Хоп. Хоп. І понесли. Тут все гарненько у нас сходиться, це все пришиється. А ось тут є зайве, трохи не таке кругле. Якраз я його підріжу і пришию. І буде воно, ну, я сподіваюся, буде рівнесенько, гарнесенько. От. Коротше, треба трішки підкромсати і остаточно пришити бармицю до пелерини. Ось ця частина підшоломнику, ось ця, називається пелерина. Ну, ось це сам підшоломник. А ось це кольчужне полотно, це бармиця. Ось невеличкий екскурс у середньовічні терміни. Ось я перед обрізанням кольчужки, бачите, протягнув нитку, щоб бачити, тут я трошки кривенько зробив, коротше, треба поправити, щоб я чітко бачив, які саме кільця я прибираю, і тоді воно так красиво, дуже чітко ляже по бармиці, і ще воно пришиється до барми і теж підтягне його. Ну, треба ще трошки розсовувати, гарненько поправити. І буде дуже-дуже красиво, дуже правильно виглядати. Ось такий він зараз. Дороблю бацинет вже в наступному відео, бо завтра у нас буде теж день такий досить насичений, і післязавтра буде більше відео на лайв-каналі. І, до речі, на цьому лайв-каналі було мало відео, тому що я робив секретний фентезі-проект, який вже на сьогоднішній день зроблено десь на 90%. Тому скоро дуже гарне велике відео на основних каналах.
Так що не пропустіть. Всім пока!